ласкаво запрошую вас на дегустацію червоної ікри. В наявності є 4 види червоної, є 3 види чорної і щуки. Це така смачна. Яка ж вона ніжна. Як же вона тріскається в ротику. Кожна ікриночка. Ви тільки погляньте, там на кожній ікриночці є зародок. Це признак того, що ікра береться з риби, животика риби методом видоювання. Це аквакультура вицільсько-господарської діяльності. Ви погляньте, які бутерброди. Ай, яка ж красота, яка ж макота. Це горбуша в нас. А що в мене, дивіться, яка красота. Зараз буду пакувати замовлення. Гортензія 85 гривень, капуста по 20 гривень. А бузульник по 35 гривень. Всього 35 гривень. Це от такенний кущака виростає, росте в тіні. Де ви знайдете кращої рослини для тіні? Тільки бузульник, поспішіть. Капусту, до речі, теж можна садити в півтіні, а гортензія – це взагалі тінь-полутінь. І ви тільки погляньте, по 105 гривень з квіточкою, по 85 без квіточки. Але вони ось-ось будуть теж випускати свої пуп'яночки і теж зацвітуть. Тому поспішіть, а я буду смакувати ікрою. Не відказуйте собі в задоволенні. Поспішіть замовленням до мене.